Дарина не відводить погляд з дороги. Жінка чекає на повернення свого чоловіка з полону. Молодята не встигли насолодитись подружнім життям. Одразу після весілля Анатолія забрали на схід. 15-20 хвилин ми мали, щоб уже попрощатися. І мені тоді сказали: жіночко, ви не плачте, тому що їх забирають на 10 днів на навчання. Я просто хочу обняти і вже більше нікуди не відпускати ніколи. Просто нікому не вірити, людям, які дивляться вам в очі і брешуть постійно, що це на 2 дні, на 3 дні. Півроку розлуки і довгі години поневірянь. Короткі розмови по телефону. У мене все добре. А потім полон і тиша. Нині все позаду, каже мати бранця. Зараз хочеться забути усе, як страшний сон. Бажаю всім батькам такої радості, я не зможу говорити. Не півроку я його чекав. Коротше, то не передати ту радість, яку я тепер відчуваю. Сьогодні я його хочу зустріти. Живим, здоровим. Не лише рідні та близькі чекали на повернення хлопців. Зустрічати бранців прийшло чимало ужгородців. Щоб вони почували, що їх зустрічає хтось тут, що вони потрібні не тільки рідним, але і всім, які тут у нас є на Закарпатті, людям, тому що вони наші. Вечірній Ужгород зустрічав бранців як справжніх героїв. Квіти, національна символіка та палкі обійми. На камеру хлопці розповіли, найстрашнішим у полоні був психологічний тиск. Однак хлопці в деталі не вдавалися. Забрали нас Озорне, Дзеркальне, типу, село, перевезли нас через Росію, завезли нас в Сніжне місто. Нормально було, не знущались, кормили. Вчорашні полонені, нині поруч із близькими. Саме головне, що я вернувся живий, здоровий. Додому, до хати. Надію, що буде мир завтра. Четверо хлопців повернулися з полону цілими та неушкодженими. Утім, на сході ще 2 закарпатських бранців чекають на визволення.